Будь ласка. Все. Сьогоднішній брифінг я присвячую тому, що відношенню, от зараз в Верховній Раді зареєстрований був проект 4297. Ви знаєте, коли я знайомився з тим, що передбачає цей проект, для мене стало шоком. Мабуть, мало нам було відкритого вторгнення військ Російської Федерації в серпні 2014 року. Мабуть, мало нам було так званих парадів і проводів військовополонених по вулицям Донецька, так званих влад ДНР і ЛНР. Ви знаєте, коли я ознайомився з цим законом, який передбачає створення в рамках України квазі-республік на окупованих територіях Донбасу, ви знаєте, в мене волосся стає дибом. Як ми можемо говорити про те, що на сьогоднішній день ми передбачаємо, цей закон передбачає створення якогось квазі-парламенту, якихось президентів. Ви знаєте, на жаль, на превеликий жаль, все ж таки ми не зробили висновки, правильні висновки після Майдану. Ми не зробили правильні висновки, що стосувалося анексії Криму. Ми не зробили висновки, що стосувалися війни на Сході. Потім ми отримали Харків. Потім ми отримали Кривий Ріг, потім ми отримали Маріуполь. Я наголошую на те, що українське суспільство ніколи не вибачить ні президенту, ні Кабінету міністрів, ні Верховної Ради, Верховній Раді, якщо ми зараз зупинимося або повернемось назад. Рух в майбутнє – це крок за кроком, крок за кроком. Але наголошую, я готовий спілкуватися з усіма. Фракція Народного фронту готова спілкуватися з усіма, але окрім тих, хто голосували за закони 16 січня, окрім тих, хто зробив все, щоб стала можлива окупація Криму, окрім тих, хто запросив війська Російської Федерації на територію України. І тому, ви знаєте, коли я подивився, хто є авторами цього закону, в першу чергу це є люди Медведчука. Ну, я не просто хочу сказати, що на сьогоднішній день п'ята колона, ці манкурти піднімають голову. Вони зараз подумали про те, що можливий відкат назад. Ні в якому разі ніякого відкату не буде. Ні в якому разі повернення до старої системи не буде. Я хотів би на закінчення згадати слова одного з провідників української держави минулого століття. Він сказав, що гірше, ніж москальські воші, можуть бути тільки українські гниди. Так я хочу передати всім українським гнидам, хто вбивав українців на Донбасі, хто окуповував Крим, хто допомагав окупувати Крим. Повернення не буде. І слава Україні!